Добрий день. Підприємство «Агротехекспорт», окрім виробництва сільхозтехніки, ротаційні борони, культиватори суцільної обробки, культиватори прополочні та штригельні борони, реставрує шнеки зерноборочних комбайнів. В даному випадку це шнек з комбайна New Holland, сімейства CR. У даного шнека зігнутий хвостовик. Для заміни хвостовика шнек ставимо на станок з длінною станиною і вирізаємо. Новий хвостовик виготовляємо зі сталі 45 з термообробкою. Після того, як новий хвостовик поставили на місто, самий шнек ставимо на стенд динамічної балансировки, для того, щоб убрати дисбаланс. Також, якщо є потреба, міняємо спіраль шнека або виготовляємо новий. Також додам, що проводимо реставрацію решет, підбарабанів та варіаторів. Дякую.